Я прийшов в Україну і офіційна мова є українська мова. І поки вона така, я навчив офіційну мову. Якщо б була інша мова, я б її навчив. Українська мова, тим не менше, дуже мені подобається, дуже мелодична, дуже важка, як на мене. Але я віддав все сили, щоб я міг комунікуватися з вами. Хорвати теж перебудова пішла після Югославії. І це просто рідний шлях, це теж шлях. Треба часу, щоб всі зрозуміли, що це повага до країни, в якій ти живеш.